Отож, 27 березня в Москві так звана Російська Православна Церква закріпила засади своєї діяльності в новому документі. Саме йдеться про наказ 15-го Всесвітнього Російського Народного Собору, так званого, під назвою «Сьогодення та майбутнє російського світу». Очолював цей з'їзд, звичайно ж, так званий патріарх РПЦ Кирил, який відомий своєю підтримкою політики диктатора Путіна і саме агресивної такої політики війни проти України. І що важливо, що у цьому документі так звану СВО, війну Росії проти України, називають московські церковники новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу і з духовно-моральної точки зору спеціальна військова операція є священною війною, в якій Росія і її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію стримувача, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Це була цитата із цього документу. Лише можемо, пане Володимире, зараз ще додати до цього, що Українська Православна Церква, так звана Московського Патріархату, відмежувалася від цих заяв. Натомість у Православній Церкві України вже реагували на ось ці заяви, хоча не зовсім офіційно, однак публічна така персона, як митрополит Євстратій Зоря, в себе у Фейсбуці доволі критично висловлювався щодо цього взагалі цієї заяви. Ми все-таки чекаємо офіційнішої, так би мовити, реакції від Православної Церкви України, але хочемо у вас довідатися, то УПЦ МП нібито і відмежувалася від заяв цього з'їзду, але і досі не відмежувалася від Російської Православної Церкви, так званої, і від патріарха Кирила. Досі вона не засудила його дії і дії цієї псевдоцеркви загалом. Чому, на вашу думку? Тут пояснення досить очевидне, тому що так звана Українська Православна Церква Московського Патріархату жодним чином юридично ніяк не може порвати свої стосунки з російською так званою православною так званою церквою, яка є фактично філіалом ФСБ. Розумієте, оскільки ми в ефірі, якби мене для таких випадків є така більш жорстка характеристика, що це відбувається, це умовно кажучи, це подзюрити по пустелі. От, ні про що. Насправді реакцію УПЦ, так званої УПЦ МП, дуже влучно Зоря характеризував це, розумієте, нагадує, ця заява нагадує, як коли людина страждає від домашнього насилля, але про це нікому вирішила не говорити. Так само от московські попи. Тому що з одного боку ми всі ж знаємо про те, що вони є московськими. Ми знаємо про те, що вони не порвали свій зв'язок з московською церквою. Але з іншого боку вони намагаються якось так мімікрувати під українські реалії. Тому що якщо ми що очікували, що вони скажуть про те, що ми підтримуємо те, що було прийнято в Москві, так як їм би винесли би на наступний день. Навіть ті винесли би, хто є, скажімо так, такі толерантні до існування Московської церкви, вважаючи про те, що вони люди Божі, хоча де Божі люди, а де Московська церква, це якби оксюморон вже виникає. Тому, звичайно, таке, знаєте, мова гібридної війни, така гібридна заява, яка, нібито, ви правильно сказали, тут навіть не відмежувалися, вони якось так відхрестилися, давайте говорити. Тобто, може, якби не зовсім, якби вони їх поділяють, але іншої заяви вони зробити просто не могли. Тому що, як-не-як, в Україні досі зберігається 7 тисяч московських приходів. Тому це величезні гроші і це величезна маса людей, вірян, які обдурені, які ходять у цю московську церкву.
Пане Володимире, але якщо повертатися саме до заяви РПЦ і безпосередньо Кирила про священну війну, то що вони мали на увазі? Чи вони хочуть розпочати якусь релігійну війну, чи, можливо, вони дійсно оголошують такий хрестовий похід проти України і проти загалом Заходу, якого вони пов'язують із сатаною? І до кого, швидше всього, вони зверталися, закликали саме до прихильників РПЦ в Росії чи у всьому світі? Я думаю, скоріше за все, що коли ми говоримо про сатанинську там якусь річ, то Гундяєв, коли це робив цю заяву, і весь оцей це зборище, вони дивилися в дзеркало. Тому що поки що єдиний, хто є представником сатанинської церкви на землі, це Російська Православна Церква. Але отут треба треба звернути увагу, що насправді це ж не є церковний документ. Лиш ці назви там вони так хитро сформулювали: народний. Тобто, це не є собор церковний, це не є зібрання. Ну, не мені так язик не початкати священників, ну попів московських. А це якийсь от туса, де зібралися люди, які присутні, ну де зібралися люди в рясах. Тобто, якщо брати по канонах православних і церковних, то вони зараз сказати: почекайте, так це ж таке, якби заява, ну не є канонічним документом російського Православної церкви. Ну, це хтось там зібрався, ну да, був там Гундяєв, ну да, були інші там ієрархи церковні російські, але це, ну, це ні про що. Це насправді відповідь на ваше питання, для кого це розраховано. Для Заходу вони придумали таку конструкцію, щоб ну не сильно там з ними якби сваритися, тому що вони намагаються далі нав'язувати свій вплив і сперечатися із світовим православ'ям, ну це занадто невигідно і дорого. Тому більше це було адресовано, скажімо так, на російських електорат і, очевидно, частково на людей, які готові бути обманутими, але які є вірянами Московської церкви в Україні. Тобто, отак ми обмежимося кордонами українськими і російськими, і, очевидно, на в межах цих кордонів розрахована оця маячня, яка була ухвалена 27-го числа на Росії. Пане Володимире, а якщо ще говорити за одну тезу, от, зокрема, там зазначається в цьому документі, що Росії слід повернутися начебто до існуючої більше трьох століть доктрини триєдності російського народу, згідно з якою російський народ складається з великоросів, малоросів і білорусів, які є гілками, себто субетносами одного народу, а поняття «руський» охоплює всіх східних слов'ян, нащадків історичної Русі, там йдеться в цьому документі. І от якщо реакція українських церковних діячів ще більш-менш зрозуміла, то яким чином, на вашу думку, може відреагувати саме Білоруська Православна Церква і білоруси в цілому? Ніяк. Ніяк вони не відреагують, тому що це філія Білоруська церква не існує сама по собі, це філія Російської Православної Церкви, тому ніяк вони не відреагують. І нас більше, я сумніваюся, що якось на цю маячню має реагувати, наприклад, Вселенський Патріарх. От, навіщо, як казав один із знайомих, навіщо рівнятися людей, які трошки якби десь повна розуму. От, тим більше, ну, секта зібралася, щось ухвалила в Москві, ну, радійте. Тому від Білорусі точно ніяких заяв не буде, я принаймні не очікую. І було би правильно, якби не було жодних реакцій з канонічних православних церков, визнаних Вселенським патріархом по Європі, у світі. Тому навіщо цю маячню коментувати? Пане Володимире, а ще часто під час заяв ось подібних можна почути думки, що патріарха Кирила варто піддати анафемі. Чи поділяєте ви такі думки? От нещодавно в нас в етері був пан отець Олександр Колб, який є головою Софійського братства, і він якби активно закликає громадськість, світові церкви, загалом світових політиків працювати саме в цьому напрямку, то
чи варто очікувати, що світові церкви православні таки, можливо, ініціюють ось це обговорення щодо того, аби піддати анафемі патріарха Кирила? Я, дивіться, розмови можуть тривати, але було би, в принципі, дійсно непогано, тому що таким чином, якщо представляємо, допускаємо, гіпотетично, збереться синод Вселенської патріархської, чи синод усіх церков, і там буде прийнято таке рішення піддати анафеми Кирила Гундяєва. Насправді це буде тоді, скажімо так, більшим хрестом на могилі Російської православної церкви, аніж будь-які заяви. Тому що, ну, якщо патріарх поза законом, тоді його церква, якою він керує, тим більше поза законом. Якщо будемо говорити не церковної, а політичної волі, я не знаю, тому що ніхто вже відкидає вплив російських агентів у світі, які працюють, і, зокрема, треба зверніть увагу, після того, коли Україна отримала Томос і було проголосовано, що в Україні є єдина помісна православна церква України, почалася кампанія по її дискредитації, і у світі Російська православна церква почала доводити про те, що вона має якесь місце. До речі, Російська православна церква, вона дійсно, так сталося ще дійсно 300 років тому. Правда, неправда, ми зараз не обговорюємо і про те, що в Вселенського патріарха Діонісія оце визнання Російської православної церкви було куплено за 300 соболів. Це історія. Але тим не менше, Російська православна церква поки що визнана Вселенським патріархом. Вона існує. І дати анафемі, реально це буде важко. Але знову ж таки, якби це сталося, це, звичайно, був би реально величезний удар по цьому мракобісію, яке творить, плодить і чинить Російська православна церква. Коли це буде, я не знаю. Не треба відкидати все ж таки вплив російських саме чиновників і російської дипломатії, зокрема, і російських агентів впливу, в церковному середовищі. Зверніть увагу на заяву Папи Римського. Таке враження, що вони, коли він щось говорить, суфлер крутить, напевно, сам Кирил Гундяєв, тому що щодо заяв по Україні. Тому це дуже анафема буде Гундяєва, це, звичайно, дуже оптимістично для нас сценарій, але чи дасть його реалізувати, не знаю. Пане Володимире, ви кажете, що не знаєте, коли це може відбутися, але на вашу думку, що може стати останньою краплею для початку цих обговорень щодо анафеми? Хіба що сам Кирило Гундяєв когось вб'є, це буде публічно. Інших варіантів нема. Зверніть, навіть на ці заяви. Священна війна. Насправді Російська православна церква, яка освячує вбивство українців, вона порушила домінуючий канон православ'я, не вбий ближнього свого. По всіх канонах цей процес вже повинно бути запущений. І не потрібно там чекати на якісь там дії чи ще на більш гучні заяви. Російська православна церква щодня підтверджує про те, що вона підтримує цю війну, яка не є священною. Я ж не дарма сказав, що оце формулювання «священна війна», оце ми повертаємося до Другої світової війни. Тоді ж церква якраз під час війни Сталін вирішив реанімувати православну церкву, Російську православну церкву, тому що ви зрозумів про те, що це хороший елемент пропаганди. То вони оці елементи пропаганди, які діяли там 80 років тому, вони переклали на сучасність, тому що в Росії, в мізках росіян є оце мантра «священна війна», значить це ще правильне. Тому вирішили нічого нового не придумувати, як накласти історичну ідеологічну мантру на сьогодення, на СВО. Тому що СВО і так люди, не те, що в світі, і в Росії не розуміють, що це таке, тому що війна є війною. А от священна війна, це трошки інше сприймається. Це нібито благородно. Тобто таким чином це йде виправдання оцього злочину проти людства, яке
чинить Росія щодо України, не інакше. Пане Володимире, і цікаво, чи ось такими формулюваннями, як священна війна, патріарх Кирил намагається вкотре змобілізувати російське населення на війну проти України? Однозначно, однозначно, ви просто так влучно все висловилися, тому що, знаєте, йти помирати за кого? За туалети Путіна? Ну, якось так, в облом. А це ж священно, да? От розумієте, в Росії, ну, ви подивіться, як живуть росіяни. Ну, це якби історично, я вже навожу, ну, бачив карту Росії на столітній давнини, і там було зображено якісь характерні риси для всіх там народів. Ну, голландці з сиром, французи з вином, українці з хлібом, лише з дубінкою росіяни, от розумієте? То ж він якби щось крушити, і головне, що типу, во ім'я святої цілі. Умовно, ти можеш в сортир ходити на вулицю, жити в халупі, але їм треба показати це хрущовське Кузькіну мать. А тепер ще з Кузькіну мать не просто так, а священну Кузькіну мать. От розумієте, так це йде мобілізація росіян. Ти більше йду говорить про те, що планується мобілізувати на Росії 300 тисяч вояків, аби знову йти наступ на Україну. Тому, от розумієте. Російська церква далі демонструє, що вона є проституткою путінського режиму. От, чи ви зволите? От Путін сказав, треба освятіть, благословити, іти на вбивство. От вони скликали так званий народний псевдособор і прийняли рішення про те, що народ, так ви ж вбиваєте не людей, ви ж не порушуєте Божу заповідь, тому що ви робите це, їх переконують в ім'я Бога. Ну, точніше, не Бога, сатани більше так, але, ну, сказати, для світу це виходить, що вони вбивають во ім'я сатани, але все ж таки росіянам нав'язують про те, що це вбивати во ім'я сатани – це блага справа. Пане Володимире, але водночас в тих закликах також лунало про те, що так званий «руський мір», він не обмежується ані територією теперішньої РФІ, ані територією колишнього Радянського Союзу, а він набагато ширший, зокрема, і там йшлося про якусь колиску слов'ян, загалом про всі слов'янські народи, які, мабуть, мають теж підкорятися Кирилу і РПЦ, то, на вашу думку, чи ось ці заяви, якимось чином, зокрема, попливають і на західних наших політиків, адже знаємо, що досі так і ЄС не зміг ввести санкції проти Кирила і проти РПЦ, на цьому на заваді стала Угорщина, але чи ось після таких заяв щось може змінитися в цьому плані? Не думаю, що зміниться. Я повертаю до своєї тези про великих лобістів російських у Європі, які цього не допускають. Тому санкції навряд чи можливі. Ти більше розумієш, це ж така тонка річ, оскільки Вселенський патріарх визнає російську православну церкву, от фактично Кирил Гундяєв є недоторкана особа. Це навіть не в релігійному світі, а в політичному світі. Тому я сумніваюся, що там можливі санкції. От тільки почнуться якісь рухи, ми ж обговорювали, наприклад, анафему, чи ще якісь речі, які будуть означати обмеження діяльності Російської православної церкви, або буде ухвалено рішення, ну, синод для Вселенського православ'я, це найвища парламент, фактично парламент. Тобто, якщо буде ухвалення рішення цим церковним парламентом щодо санкцій проти РПЦ будь-яких, ми зараз не обговоримо які, хоча б якісь, от тоді буде і санкції з політичного боку у Європі. Якщо цього не буде сигналу, ну, санкції ми можемо довго говорити, але нічого цього не буде. Пане Володимире, на вашу думку, ось ці заяви, ці документи, різні висловлювання антихристиянські з боку РПЦ і, зокрема, патріарха Кирила, чи вони якимось чином будуть сприйняті, так би мовити, в українському вищому істеблішменті? І чи ми врешті-решт побачимо невдовзі, що діяльність УПЦ МП якраз таки буде заборонена на території України? Ніяк. Зовсім ніяк. Мене тут прогноз песимістичний, і мене цей прогноз поки що зберігається в
вже останній рік, от коли почалися так звані спроби якимось чином обмежити діяльність Московської церкви в Україні, я тоді почав говорити про те, що, ну, зокрема, там оці всякі шоу з Києво-Печерською лаврою, я тоді говорив про те, що розрубувати вузол церковних проблем тремтячими пітними руками неможливо. Має бути дуже чітка вольове рішення. Цього не сталося, і цей процес затягнувся. А тепер відбувається за цей час, московські попи оговталися і налагодили місточки, порозумілися, підключили своїх лобістів у світі, в Європі, почали говорити про гоніння. З Європи почало прилітати нашим керівництву країни і про те, що ви ж якось там обережно, тому що це ж неправильно утискати церкву. І після цього зависло питання з приводу заборони московських попів і московської церкви через Верховну Раду. Хоча, розумієте, там закон так хитро виписаний, що насправді він грізний, потужний у назві про заборону, але він такий лояльний по змісту. Тому що там не йде мова про те, що після ухвалення цього закону має прийти виконавча служба чи органи правопорядку і повісти замок на церкві, яка називається Українською Православною Церквою, яка має зв'язок з Москвою. Ні, там цього немає. Там потрібно довести про те, що ця церква має зв'язок з Москвою. Це трошки складновато, тому що через суд, і зважаючи на лобізм московських попів, на певні хороших адвокатів московських попів, це буде зробити важко. Тому усе зависло. І говорити про те, чи буде від української влади якась реакція на цей маячню московських попів на чолі з Вундяєм, мені не доводиться. Тому, тим більше, знову ж таки, навіть допускаємо, що буде ухвалений цей законопроект у Верховній Раді. І тоді, коли почнуть перевіряти все ж таки зв'язки конкретного приходу, не лише всієї церкви, а конкретного приходу з Москвою, а потім виявиться, зокрема, на Київщині поширеним явищем стало, коли попи московські переоформляють право власності на ділянки, на церковні споруди, і виявляється, що це вже громадська організація. І все. Ми впираємось про те, що вони не мають ніякого зв'язку з Москвою. Тому чого бояться цього закону, я не знаю, але тим не менше, аби не ворушити оце московське кодло, українська влада вирішила їх не чіпати. Тим більше, вони розуміють про те, що рано чи пізно будуть вибори, і, як показує практика, московські віряни будь-якої церкви – найбільш дисциплінований електорат. Тому йде заграння з московської церкви. І в третій раз повторююся, зважаючи на те, що я тільки що на ці аргументи, які я сказав, є малосумнівним, що офіційна українська влада якимось чином відреагує на те мракобісі, яке відбулося в Москві 27 лютого, березня, який вони назвали Народним синодом. Пане Володимире, але водночас виникає логічне запитання, якщо влада українська не спроможна якимось чином реагувати на ось ці антихристиянські заяви РПЦ і ніяким чином не хоче боротися з філіалом РПЦ в Україні, то як може українське суспільство, громадські активісти протистояти цьому, як все-таки боротися проти цього? Розумієте, боротися складно, от коли я ж не Томас. Ти сказав, що такий зручний момент, коли можна було би владною рукою розробити цей вузол церковних проблем вже в минулому, ще як мінімум, ми вже 2 роки втратили. Далі починається складний рутинний процес роботи знизу. От особисто я, як намагаюся спілкуватися, переконувати як самих священників, до речі, вони бувають досить різними. Більшість священників, які досі є в цій структурі Московської церкви, вони українці, вони допомагають фронту, і коли ти так запитаєш, приходиш в село, приїжджаєш і там знаєш, що церква Московська церква, а люди кажуть, так він же ж українець, він там солдатам допомагає, щотижня їздить на фронт, в нього служба йде українською мовою. Тобто по всім правилам він є українським, якщо б не до нюансу.
його церква досі знаходиться, має прямий зв'язок із російською православною церквою. Тому тут має бути якісь страшняві випадки. От, наприклад, там був нещодавно випадок, здається, був на Західній Україні, не на Волині, коли священник відмовився відспівувати загиблого воїна. Моментально люди зібралися і прийняли рішення про те, що церква ж це майно громади. Ми переходимо, приймаємо рішення про перехід до ПЦУ. Це один варіант. Інший – переконувати. Буде йти дуже такий складний процес, не революційний, а його називає еволюційний, коли потрібно достукуватися до людей, до прихожан і до самих священників, тому що там є теж нормально багато людей. Це інша ситуація, зокрема, коли мова йде про Волинь, то це можливо, тому що переважно священники, вони україномовні, десь з цих країв, і з ними можна переконати. Тим більше, коли я говорю з священниками, і я кажу, дивіться, якщо ви орієнтуєтеся на Вселенського патріарха, який для вас є найвищим посадовою особою в церковній ієрархії, таке ж ви знав рішення прийнято про те, що в Україні є своя церква. Це пряме рішення. І чому ви маєте оглядатися на російську церкву? Це ж окрема історія. Росія – це окремо. Ви ж туди нібито кажете, не маєте якого відношення. Так що ж ви не виконаєте волю Вселенського патріарха? Ми боїмося. От. Інша ситуація на східних областях, от, зокрема, беремо там Сумську область. Наприклад, є село Юнаківка, це Юнаківська громада, яка на кордоні з Росією, яка зараз дуже обстрілюється. Там є шикарний храм, його постійно років 10 будують, йому цьому храму 300 років. Так от, священник завжди їздив з Росії. І говорити про те, що там, ви думаєте, що вони так от просто от віддадуть церкву і приход української церкви, та ніколи. Тобто є різні шляхи. От, але ми зараз щодо приходу, скажімо так, переконання і прихожан, і самих священників Московської церкви переходимо той етап, коли їх треба переконувати. Це еволюційний шлях. Він не швидкий, але, як казав Франко, будемо лупати всю скалу. Як довго? Це залежить від нашого бажання терпіння. Але я думаю, що так чи інакше ми колись доживемо до того, що в нас буде не 7 тисяч російських оцих приходів, а хоча б якщо буде 1000 цих сектантських приходів, орієнтованих на Московську церкву, це буде величезний успіх. І, до речі, здається, на Волині, якщо не помиляюся, за останніми даними, майже 600 таких приходів, то це дуже багато. Якщо залишиться 100, будемо ставитися так, як, знаєте, до старовірців, до кого завгодно. Тобто ми маємо пройти цей шлях еволюційним способом. Інший поки що не дано. Якщо що влада не може це зробити власною рукою, тоді доходиться робити це знизу, через переконання.